традиція. Акорди Хортиці відкриває симфонічний оркестр разом із представниками журі. Найближчими днями на цій сцені під акомпанемент оркестру виступатимуть близько 1000 конкурсантів. Це солісти та ансамблі. Участь у конкурсі беруть як досвідчені музиканти, так і початківці. Це буде такий перший фестиваль, який міжнародний і дуже важливий. Поэтому для меня участие в нем это очень авторитетно будет. Опыт, я считаю, это самое главное будет. И, конечно же, это авторитет, и это очень важное мероприятие. Поэтому же, конечно, честь и иметь в запасе такой конкурс – это очень важно. Серед учасників є й гості з-за кордону. Цього року на конкурс приїхали музиканти із Литви, Польщі, Америки та Білорусі. Організатори заходу кажуть, що фестиваль дає можливість не тільки зіграти на одній сцені з досвідченими музикантами, але й показати свій талант, обмінятись досвідом з колегами та знайти нових друзів. Всіх підкупає, ну, во-первых, концертний зал імені Глінки. Таке знакове місце. Наш оркестр, включая маэстро нашего Вячеслава Реди, конечно, хвалят очень организацию, что в принципе порядок, все понимают, куда идти. Каждый участник имеет возможность порепетировать в школах. Мы всячески поддерживаем, подняли гран-при до 30 тысяч гривен для того, чтобы показать значимость этого мероприятия. Поэтому благодарность родителям, преподавателям, конечно же, самим детям, которые выбирают искусство. Фестиваль триватиме до 29 березня. Імена переможців та володаря гран-при стануть відомі цього ж дня під час гала-концерту. Євгенія Вертій, Владислав Черенко, телеканал Z.